12 червня в місті з робочою поїздкою перебував народний депутат України Олександр Качура. Разом з міським головою Артемом Семенихіним пройшлися вздовж всього фронту робіт по вулиці братів Тимошенків, колишня Міші Немолота, до санаторної школи-інтернату, де зустрілися із директором школи Олександром Аптерманом. Дуже дякуємо за це, бо наші вчителі врешті-решт зможуть по-людськи сюди добиратися, а народному депутату дякуємо за ідею, я так розумію, що вона буде втілення в життя. То ми дуже вдячні за цю велодоріжку. І взагалі Олександр Анатолійович, він щоразу, як приїздить до міста Конотопа, інтернат, це як другий дім. Напередодні останнього дзвоника я їду і раптом зустрічаю ту людину, яка клала це асфальтове покриття. Я на нього дивлюся, а вони вже риють. Можна сказати, що я прибалдів, так сказати. Я обалдів. Тобто та обіцянка, з якою я до мера звертався багато разів. Я на виборах обіцяв, що зробити. Виконано. Ні, я пам'ятаю ще, як декілька років тому, коли клали цю дорогу, я кажу, а от там зробимо в наступному році. Ще треба виконати, давай не будемо додати. Тоді спекова ситуація, дозволяти, щоб все зробили. Да, дякуємо Збройним силам України, що нам допомагають, захищають нас. Да. Дякую, до речі, народному депутату, який нам допомагає, сприяє в цьому, скажімо так, підтримує, щоб ми могли це робити. Звичайно, і ідея супер, я вважаю, з велодоріжкою. Я дав доручення нашому управлінню житлово-комунального господарства, щоб вони зайнялися терміново виготовленням кошторисної документації на будівництво цієї доріжки. Думаю, зробимо. Це буде перша наша велодоріжка. Супер. В нашому місті. Тоді прийдеться за ініціативою народного депутата. Прийдеться пересісти мені на велосипед. В Конотопі залишився тільки один депутат Олександр Качура, і який дійсно опікується своїм рідним містом і нами всіма конотопцями, за що вам велика дяка. Як кажуть на Західній Україні, щастя, здоров'я, щоб все було в порядку. Так, взаємно. І мені здається, що всі ці дії, ваші і наші, всі гуртом ми наближаємо перемогу. Це ж спільний дім. Так. Всі хочемо дожити, зустріти. Обов'язково доживемо, обов'язково зустрінемо. А ви ж знаєте, як добре моральна така психологічна підтримка для наших солдатів, для наших воїнів-героїв. Коли йому телефонує дружина або син телефонує, тато, у нас нова дорога з'явилася. І солдат чує цей щасливий голос своєї дитини або своєї дружини, або матері, або батька. І відчуває, що у них все добре, все гаразд. І він розуміє, що він не дарма там знаходиться і нас захищає, і є майбутнє у нас. Тобто це велика психологічна підтримка, в тому числі для наших Збройних сил України. Олександр, ви, мабуть, в дитинстві дуже любили кататися на велосипеді, так? Я тільки часто колінки розбивав. Але все одно, зараз більше на мотоциклі, раніше на велосипеді, так. У мене велосипеда не було можливості купити в дитинстві, але там брав у своїх друзів. І потім вже він все-таки з'явився, але вже пізно. Тому я хотів би, щоб наших дітей в місті велосипеди були з самого маличка, щоб їм найголовніше було небезпечно на них їздити. Ну і стосовно велосипедної доріжки, це початок. Та? Коли ми йшли сюди до інтернату, ви сказали, що, чи Артем Юрійович, сказали, що вона не завершиться, не десь буде її кінець, вона буде по всьому місту. Це початок так. Конотопської велодоріжки. Я думаю, що нам треба так до тих стандартів наближатися, які у нас є наших стратегічних партнерів, наприклад, от ті же Польщі, Чехії, у них це повсемісно. Якщо приїжджаєш навіть найменше місце, найменше селище якесь, тобто там є ця велодоріжка, і я думаю, що не все одразу, але тут ми закладемо фундамент, і далі вже будемо, ну, в переносному сенсі цього слова, і в прямому сенсі цього слова, і далі вже будемо це розвивати по всьому місту.